Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Кілька рефлексій стосовно експорту електрики. Теж, знаєте, ну там вони намагалися нас знищити, вони нищили нашу електроенергію. А зараз я читаю про те, що, ну, по-перше, там вже кілька тижнів не вимикають електрику в Україні, хіба що якісь ремонтні роботи ведуться. І ми зараз вже говоримо про експорт електроенергії за кордон. Ми розуміємо, що та Україна першочергово забезпечити всіх тут, але якщо раптом буде зайва, то ми не проти продавати її тепер за кордон далі, як то було налагоджено до. В цей самий момент на Росії тепер у них головна тема номер один, як наказати генерала Мороза, який не справився зі своїм заданням і не заморозив Європу і Україну. Кажуть, єдиний генерал, якого вони зараз можуть наказати в цій всій історії. І що стосується зміни статусу, я розумію, що він для нас нічого не зміниться. Ну, тобто, що СВО, що війна, для нас це повномасштабне вторгнення, яке вже там іде рік, і війна, яка триває 9 років. Та? Тому для нас це нічого не поміняє. Але якщо вони назвуть її війною, то, можливо, вона поміняє щось для закордонних інституцій. Можливо, ООН нарешті викине Росію з свого складу. Можливо, вона стане ще токсичнішою, розуміючи, що вона тепер оголосила повномасштабну війну. Це питання, ви дуже правильно ставите питання, але це питання не токсичності Росії. Да? Тобто вона токсична, всі це розуміють, і історично токсична, і репутаційно, немає сенсу. Але дуже величезний вплив мають гроші Росії. Ну, тобто, давайте ж відверто говорити, просто щоб не було ілюзій. Багато міжнародних інституцій, вони абсолютно абстрактні від того, що Росія робить, тому що там багато було російських грошей з точки зору інфраструктурних грошей, і грантових грошей, і в складі цих, скажімо, інституцій багато інтегрованих російських громадян, які мають суттєві впливи там. І знову ж таки, люди, які працюють в цих, скажімо, інституціях, вони звикли не нести ні за що відповідальність. Це дуже важливий параметр. Тобто вони не хочуть рішень. Вони ніколи не шукали рішень. Вони завжди йшли по шляху такого, знаєте, зробити якісь резолюції без зубів. Да? Ну і там далі воно якось само врегулюється. А ми після цього дамо фантастичне інтерв'ю, де розкажемо, дивіться, це ж ми врегулювали те чи інше питання. Тому ми маємо бути свідомими того, що Україна все зробить самостійно за допомогою, фундаментальною допомогою своїх партнерів, які раз за разом, день за день, постійно повторюють ключові речі. От сьогодні є знову ж таки інформація, окрема інформація про те, що на полях саміту міністрів закордонних справ G20 Блінкен на 10 хвилин зустрівся, є такий суб'єкт, нагадаю, Лавров, да? Він дуже дивні заяви постійно робить. Я просто хочу, щоб ми розуміли, що ці треба війну довести до кінця, щоб оці всі суб'єкти, не, да, сіли на скамі підсудних, щоб ми могли позадавати їм нормальні питання і подивитись на ці тремтячі руки, да? Ну це важливо. Це важливо для пам'яті наших загиблих людей, наших загиблих героїв. Я просто щиро про це говорю, тому що вважаю, що інакше війна ніколи не закінчиться. Але між тим, повернемось. І ось там було сказано всього дві речі, да, паном Блінкеном, про що говорять офіційні джерела. Перше, це що ми будемо допомагати Україні рівно стільки, скільки потрібно, щоб ця війна правильно була фіналізована. І це кожен день хтось проговорює на різних рівнях, в тому числі на рівні президентів інших країн, включно з паном Байденом. Вчора пан Байден також заявив, Україна буде свободною, вільною, і ця війна закінчиться правильно. Це дуже важливі меседжі, да, які заходять у ті чи інші спільноти і розуміння. Ну і друга складова, це безумовно стосується договору про нерозповсюдження стратегічної ядерної зброї носіїв, да, СНВ-3, з якого Росія, так знаєте, брутально, ми, смотрите, які ми круті, ми зараз, і так далі. Але знову ж таки, я хочу, щоб світ перестав от рефлексувати, як ви правильно кажете, на оці всі абсолютно нікчемні заяви Російської Федерації. Вони не варті нічого. Це просто заяви надутих персонажів, да, які дуже вже бояться. От ви знаєте, я зараз повернусь до цієї історії в Брянську. Зараз вийде, там вони починали, зараз ми проведемо засідання Совбеза. І в мене питання відразу, а що ви там скажете? Будемо мечі в сортирі. Так, хлопці, ми до вас доберемось, до ваших сортирів, де ви будете сидіти в цей момент. Ми ж доберемось, ми ж вам так прямо і говоримо. Доберемось до вас. Дочекайтесь просто. Це перше. І друге. Ми зараз об'явимо війну в Україні. І що далі? І що це має, про що це має говорити? Ну, тобто, щоб що? Щоб ще раз підкреслити, що ви неадекватні, так світі всі це розуміють. Тому я повертаюсь до вашого питання. Ну, не викинуть Росію, знаєте, сьогодні.
Ми маємо над цим працювати. Ми маємо говорити, що вона не має права вето. Бо, наприклад, на тому ж G20 міністрів закордонних справ резолюція щодо, в тому числі, з позицією Україною, була заблокована двома вето. Російським і китайським. Ви розумієте, що це не дає можливість, от просто світ має це бачити в прямому ефірі, він це бачить. От вето Росії не дає світу дійсно вирішувати фундаментальні конфліктні питання. І це буде наростати. Але коли ця війна правильно буде фіналізована, дуже багато інституцій суттєво поміняють і свої позиції, і свої регламенти, і свої функції. І от всі ці вето Росія позбавиться назавжди. Ну, бачите, Совбез мав би сьогодні провести, але щось йому таки не дало. Вирішив, що не сьогодні, давайте вже завтра. І, певно, якось дуже йому було ненадійно проводити в цей самий момент. Ну, бо мало ли, вдруг ті 45 осіб з жовтими стрічками на руках таки десь доберуться до нього, до його бункера. Не знаю, з якої причини він не став то робити, але тим не менше. Але зустріч нібито з педагогами провів. Мені, правда, смішна була вся ця історія з тим, що теракт, теракт. Хочу процитувати класика, який говорив о запреті русского языка. Такий... Я уявляю собі момент, коли президент України виходить і каже, там відбувся теракт, Росія знищує наших громадян. Процитирую Тараса Шевченка. Ми абсолютно різні. І це дуже добре, що сьогодні всі в прямому ефірі бачать нашу різницю. І інтелектуальну, і культурну, і моральну, і так далі. І хай Путін це демонструє. Ви розумієте, якби на його місці був дійсно, ну, якби був нормальна людина, то війни б не було, ви ж розумієте, да? Тому що нормальні люди використовують діалог, а не спробу стати, мені все пригадується ця фраза, ми стали за спіни дітей і жінок в Криму. І ми так їх підтримали. Оце говорить така, знаєте, людина з абсолютно не розуміючи, що воно верзе взагалі. Ну тобто підожди, він абсолютно... і окруження таке саме. Той же Кадиров каже про те, що ну якщо ці прийшли, значить, і якщо вони записують повідомлення про те, що вони значить партизанський рух на Росії, то значить тут живуть їхні сім'ї, значить їх можна знайти і покарати. Жорстка і жорстока, пише Кадиров. Ви знаєте, це теж добре. Вони от в світі ще є певні такі десь проросійські настрої, частково, які, безумовно, це фальшиві настрої, тому що люди просто отримали гроші і щось там в якості такого примітивного лобі. Знаєте, говорять там, Росія – це велика країна, ми не можемо з нею так обходитись, треба з нею розмовляти, треба не забороняти російську культуру і так далі. Але, між тим, я, до речі, про це завжди кажу, російська культура давно в гетто. Да? Тобто оці люди, дивіться, як Путін може знати щось про російську культуру? Ну, ви спитайте, хто він? Йому там напишуть якусь цитату, він її зацитує, навіть не розуміючи, хто це. Ну, тобто він абсолютно, ми ж бачимо, що якщо людина посилається на Леніна, який створив Україну і сучасний світ в цілому, ну це багато про що говорить. Але між тим, це дуже добре, що вони ці заяви роблять, тому що є певна кількість людей, які не розуміють до кінця, що таке Росія. І коли один із регіональних очільників Російської Федерації говорить про те, що треба вбивати сім'ї людей, просто вбивати, жорстоко вбивати, ну це так дуже-дуже сильно впливає на цих людей, які, знаєте, є такий дуже-дуже гарний вираз, я його не дуже люблю, але він абсолютно конкретний, полезний ідіот. Ну, тобто, от на цих людей це має впливати. Я хочу, щоб цього було більше. Ви знаєте, мені видається, що по мірі того, як ми будемо йти до фіналу війни, от таких заяв, да, знаєте, абсолютно вже відморожених, буде дуже багато. І це остаточно вб'є навіть у полезних ідіотах, які ще десь розкидані у світі, да, вб'є оце розуміння, що Росія – це щось серйозне, щось велике, щось культурне і так далі. Нам це теж потрібно. Ви знаєте, держава типу Росії має себе повністю дискредитувати у всіх напрямках, у всіх. Знаєте, коли ви виходите, чи я вийду і скажу, Росія – це мало там, знаєте, інтелектуальна країна, ну, будуть розуміти, що ми у стані війни, тому ми там собі дозволяємо такі коментарі. Але коли виходить той чи інша людина в Росії, там, як ви назвали, Красовський, чи той же Кадиров, да, чи той же Путін, чи той же Лавров, і говорять дикі речі, це заставляє людей... змушує людей по всьому світу інакше ставитись до Росії підсвідомо. Вони ще цього не розуміють. Ну, тобто, дивіться, мені подобається, я хочу тут зафіксувати,
Дуже погано, що проти нас така велика країна з точки зору ресурсу і з точки зору відношення до життя людей. Тобто ви ж розумієте, Росія абсолютно без різниці, яка кількість людей загине, це вже всі розуміють. І мені видається, що це вже в самій Росії розуміють, і тому ці бунти скоро будуть, тому що все ж таки похоронки – це похоронки. Але між тим, мені дуже імпонує, що в нас ворог такий, як Росія. Розумієте, якщо він був би більш цивілізований, більш інтелектуальний, більш хитрий, да? Не просто масштаб і гроші, да? І кількість людей, яких не жалко відправити, щоб вони вмирали. Але якби там ще була от сучасне розуміння, що таке цивілізація, що таке демократія, як з цим працювати, що таке інформація, як правильно говорити, на які там струни душі повпливати, нам було б з вами набагато тяжче. Бо було б таке 50 на 50. А сьогодні все однозначно. Є біле, Україна, абсолютно конкретно, дуже, яка визиває величезну симпатію, просто навіть коли ти дивишся на обличчя наших людей, да, героїв, чи в тилу, чи тим більше на фронті, ти взагалі розумієш, що це суперлюди, це люди неба, да, ну, люди, які з дуже світлим поглядом. І в той же час, коли ти бачиш, що це огидне, да, все огидне, починаючи від Путіна, як він виглядає, як він говорить, ну, який в нього вигляд, це ж нонсенс, да? І коли ти розумієш аргументи, ти починаєш слухати, тому що до моменту цієї війни, дивіться, не слухали аргументи Путіна, а дивились на його інтонацію і взагалі на те, що він відкриває рота, коли щось говорить. І очі додолу, і взагалі не реагували на те, на суть того, що він говорить. Сьогодні все інакше. Вони бачать оцю огидну масу, яка прийшла і викликає просто, не буду казати, які рефлекси, але між тим ви зрозуміли. Ну, то там і этот, і Пригожин вже назвав ті лінії не червоними, а коричневими, тому, в принципі, ми можемо навіть їх риторикою користуватися або ж використовувати його цитати в наших ефірах.